вторинна переробка усього, що ми використовуємо, наше майбутнє. Як змінити ставлення світу до усього виробництва? Будемо сьогодні дізнаватися від Георгія Ардетелі, засновника компанії з виробництва меблів з картону. І справді мені хотілося б дізнатися, от як ви взагалі прийшли до того, що розумієте, що наше майбутнє – це все ж переробка, це не використання первинного сировини, а це вже переробка і використання вторинної сировини. Ну, насправді, спочатку сама ідея народилася, ми не задумувались над екологічністю, тобто це був просто цікавий проєкт, але потім ми зрозуміли, що ми не тільки виготовляємо щось незвичне, а ми ще і бережемо ресурси, в тому числі за рахунок того, що використовуємо вторинні матеріали. І на сьогоднішній день для нас це основна ціль, тобто наша мета, наша робота заключається в тому, щоб робити звичайні речі з незвичайних матеріалів, вторинних матеріалів, і тим самим піклуємося про майбутнє. Георгій, а справді людство готове зараз, наскільки, як ви думаєте, до використання, до повного використання вторинних матеріалів, вторинної сировини? Ну, з цим, мабуть, складно, тому що є багато таких гучних проєктів, про які ми чуємо там, з точки зору там, очищення океану, використання там, океанського пластику повторно в там, виробництві упаковки там, і так далі. Але ці проєкти ну, в масштабі там, ну, планети, вони дуже маленькі, ми такі мізерні. Людство просто не хоче поки що розуміти, ну, що це потрібно. Це більше коштів, так, затрачає ось таке виробництво. Чи справді можна говорити про те, що ми зараз візьмемо і от свою свідомість перелаштуємо саме на таку справу? Ну, я думаю, що тут справа суспільства і готовності суспільства. От одній людині дуже складно перелаштуватися і змінити там світ навколо себе. Тобто я веду до того, що складно прийняти рішення, наприклад, там жити екологічно і використовувати лише екологічні якісь матеріали, не забруднювати довколишнє середовище, коли навколо тебе живуть люди, які, ну, звичайно, там все це використовують так, і живуть собі використовують. Спокійно. І в цьому насправді складність, тому що суспільство, мабуть, суспільство ще не зовсім готове до таких змін. І якщо ми порівняємо, чим ми користувалися 20 років тому і чим ми користуємося зараз, є такий тренд ну, споживання, якомога багато речей, навіть які нам можливо і не потрібні, від яких ми могли би відмовитись, ми все одно їх використовуємо. Тобто є такий тренд споживання, і це питання, мабуть, таке дуже-дуже складне і філософське з точки зору всередині, як ну, перемикнути той самий. Ну, все ж хочеться, так? Хочеться всього і побільше. А як зупинитися лише на необхідному, це справді зараз такий виклик. І дуже багато людей вже орієнтуються на нього. Є тренди мінімалізму. І люди теж зараз розраховують, скільки речей вам необхідно. Скільки одягу, наприклад, скільки їжі. Скільки, чи можете ви використати там одну чашку, одну тарілку, одну ложку, наприклад, так? Чи вам потрібно от все це? І потім ви це все викидаєте, і ніхто не переробляє ще раз те, що вже у вас прийшло в негодність. Так? Тобто, на прикладі картону, на прикладі того, що, чим ви займаєтесь і що ви почали робити, можна зробити висновок, як справді українське суспільство ставиться до вторинної переробки. І от в мене таке перше запитання, дуже важливе для нас усіх. Як вас сприймали? З цим картоном, з яким ви приходили? Так, ну, 7 років тому це було складно пояснити взагалі, що таке меблі з картону. Донести, в принципі, цінність натуральності. Це вже було на другій черзі, тому що люди просто не розуміли, що таке можливо. Але я вам хочу сказати, що за ці роки все змінилося. Тобто ми відчуваємо ну, такий рух.
вперед, і нам це дуже подобається, і радісно, і мені особисто, тому що все більше і більше запитів якраз з точки зору екологічності матеріалу, а не там якоїсь дивної чи незвичайної речі. І у нас там ростуть замовлення на ну, такі звичайні баки для сортування сміття з картону. А, є замовлення на такі баки, бачите? Так. Тобто люди вже розуміють, що потрібно сортувати сміття для того, щоб потім його переробляти. Так, і самі баки вони хочуть робити з екологічного матеріалу, який теж можна буде потім переробити. З приводу якраз картону і скільки ж разів потрібно і можна його використовувати, хотіла вас запитати. Це вже другий раз використали папір, так? Картон вийшов. А картон сам скільки ще можна разів використовувати? Ну, виходить, що можна, в принципі, виготовляти картон з первинної сировини, тобто з додаванням там целюлози і так далі. А вторинний картон, який ми використовуємо, це вже, в принципі, макулатурний. Тобто це зі вторинної сировини, але його можна використовувати ще раз. Тобто його один ще раз. Ні, насправді там циклів може бути дуже багато. Але з кожним циклом якість картону вона погіршується. Тобто, в принципі, роблять, як просто беруть, наприклад, там третій етап чи четвертий переробки, і туди додають з першого етапу переробки для того, щоб матеріал вийшов цупкішим, мабуть, бо він же ж потім буде розвалюватись. Так. Може, щось треба туди додавати? Є ж різні методи, технології виробництва? Є, звичайно, але це знову ж впливає на ціну. Буде дорожче. Так, так. Я, в принципі, якщо казати про вартість, то насправді зробити чистий екологічний продукт набагато дорожче, ніж зробити неекологічний продукт. І це теж є такий виклик для бізнесу з точки зору, там, ну, всі хочуть заробляти гроші, але для бізнесу є викликом переходити на екологічні стандарти виробництва або виготовляти продукцію з екологічних матеріалів. Це завжди складно і дорого. З приводу екологічних стандартів, от справді, якщо ми, там, наприклад, будемо говорити про будь-яке виробництво, то щоб не було викидів в атмосферу, щоб були уловлюючі, щоб можна було переробляти одразу усе те, що викидає виробництво. Тут теж дуже серйозна проблема, насправді, у світі вона є, і в Україні в тому числі, з приводу вашого виробництва. Чи ви, ну, у вас, мабуть, воно не настільки шкідливе, щоб говорити про це, але все ж, як ви думали про те, що потім буде? От які залишки вашого виробництва? Залишки виробництва у нас, в принципі, це обрізки картону. Тобто, і більше ніяких особливо там залишків немає, і, в принципі, ми їх збираємо і знову ж там вторинно перероблюємо і виготовляємо з нього ж там картон. Є деякі речі, від яких там хочеться відмовити. Наприклад, електроенергія, яка затрачується при виробництві, хотілося б, щоб вона була відновлювана. Але, знову ж, це якісь інвестиції і з точки зору там вартості. Це буде дорожче вартості, вам? Це буде дорожче. Потім воно може окупитися з часом чи ні? В принципі, так, якщо побудувати електростанцію і торгувати цією електроенергією, але з точки зору самого окремої одиниці виробництва. Ну, щоб для вас лише, так для вашого виробництва, то це невигідно для так, вас. Так, і там вже є інші проблеми, як треба вирішувати зберігання цієї енергії для використання в темний час дня. Тобто, ось, мабуть, кожен виробник, ось так продумавши і прорахувавши собі все це, розуміє, що ну невигідно поки що. А як же тоді ми перейдемо до справді екологічного виробництва, якщо ну невигідно буде людям? Невигідно тут знову ж є, якщо є запит суспільства. Тобто, і з іншого боку, звичайно, держава повинна сприяти цьому, тому що ну те, що ми почали говорити про стандарти, вони є, але дуже умовні. Наприклад, ну стандарти з точки зору там викидів, забруднення довколишнього середовища і так далі, вони є, але вони не завжди їх показують. Я вважаю, що вони
трошки застаріли, тобто і там є над чим працювати. І з точки зору конкуренції не всі їх дотримуються. Угу. Тобто хтось може виготовляти продукцію просто дешевше і її будуть купувати. Це взагалі не про картон, а взагалі з точки зору справді, так, роботи. Пластик, наприклад, так, це, так. Це, звісно, зрозуміло. А той, хто буде дотримуватися цих стандартів, він просто програє на ринку з точки одразу. Зору бізнесу. Угу. Тому що його продукція просто буде дорожча. І тут от питання регулювання з точки зору самої держави дуже важливо. І ініціатив саме з точки зору зі сторони держави, вони важливі. Чи є у вас приклади, так. коли ось є такі ініціативи у світі, які підтримуються державою, і, можливо, люди тоді можуть розуміти, що їхню думку почули, вони спокійно можуть займатися виробництвом і не думати про те, що вони прогорять завтра? І втратять уже все. Ну, в цивілізованому світі, якщо казати про розвинені країни, там, в принципі, все це вже працює на сьогодні. Наскільки це можливо з точки зору економічного доцільності, всі підприємства виведені з міст. Ну, немає так, як у нас, наприклад, посередині міста може бути якесь там виробництво, яке забруднює повітря. В принципі, в розвинутих країнах це виробництво просто перенесли за межі самого міста. І це нормальна практика. Тобто там ніхто не думає, щоб відкрити завод там десь в місті, в межах міста. І є багато інших прикладів саме з регулювання цих питань. Тобто є виробництва, які доплачують податок на забруднення довколишнього середовища. І, в принципі, навіть в європейських країнах це нормально. Якщо ти забруднюєш довколишнє середовище, доплачуй гроші. Куди йдуть ці гроші? Ці гроші йдуть на поліпшення екологічного стану в регіоні або в країні. І це нормальна практика. Ми, я думаю, як українці, українські підприємці та й люди просто не готові на такі... Люди готові, я вам скажу. Дуже хочуть, щоб було все чисто. Але ж, я маю на увазі... Той споживач, який потім буде користуватися усім цим, так? Чи просто звичайний мешканець міста? Звичайно ж, ми хочемо дихати свіжим повітрям, звичайно, так? Зараз такі алергії у дітей, зараз стільки є проблем, пов'язаних з забрудненням навколишнього середовища, що справді усі хочуть. Але ж виробник, чи буде йому вигідно? Звісно ж, ні. Ну, якщо він буде працювати на ринку конкурентному в одних і тих же самих межах, то, в принципі, це нормально, буде нормально. Всі повинні платити, і це як норма, це як закон, це все повинно працювати. Якщо ти це не зробив, ти повинен отримати санкції, чи там бути покараним, звичайно, так далі, так далі. Це тобто, як просто... платити податки, те ж саме. Так? Нібито просто, але чомусь у нас це не працює. Ну, тут питання, мабуть, більш таке, політичне. Економічно-політичне. Економічно-політичне. Я насправді вважаю, що, так як я вже сказав, що це питання до... Владних структур звичайно ж. Так. Тому що, знову ж, виробляти натуральні продукти або екологічні продукти хочуть всі, і, в принципі, з точки зору там внутрішнього, мабуть, більшість хотіла б, щоб там діти були здорові або жили в чистоті, не забрудненому довколишньому середовищі і так далі, якщо думати про майбутнє. Але якщо говорити про бізнес окремо, ти розумієш, що так, ти можеш платити там якісь гроші або інвестувати в виробництво. На сьогодні в Україні там немає там якихось, є, але невеликі. Тобто інвестувати гроші в поліпшення свого виробництва, а твій конкурент цього не зробить, і він не змушений цього робити. То ти просто програєш, тому що, Звичайно, так. І тут таке замкнуте коло ніби. І от поки це питання не вирішиться в такому масштабі країни, то, я думаю, таких глобальних зрушень не буде. І ми це можемо бачити на прикладі інших країн, де такі проекти запроваджені, де вони працюють, і прикладів насправді дуже багато, скільки видається грантів на різні екологічні проекти. Тобто ми чуємо в новинах, ми можемо це бачити, і дуже багато цієї інформації. Тобто це коли, в принципі,
владна структура, вона інвестує. Це, знаєте, як мрія звучить, от так, справді так, якби так було. Так. Дуже хотілося б, але якщо казати саме про Україну, про наше сьогодні і не, там, не виходити за рамки, то я вам хочу сказати, що зрушення є всередині, тобто в суспільстві є вже запит, і ми його чуємо. Є зрушення з точки зору виробників, тобто все більше і більше виробників звертають на це увагу і намагаються випускати продукцію саме натуральну, екологічну. І це, в принципі, я думаю, що рано чи пізно набере якусь прийдемо критичну масу. Ми просто прийдемо до цього. І, простий приклад, там 5-7 років тому у нас, звичайно, от сміття в баках і так далі, от з'явились ці такі прозорі клітки, я не знаю, як з'явилися, сказати, для збору пластику. Знову ж таки, у нас, мабуть, українці ще, і взагалі мешканці навіть нашого міста, вони ще не навчилися, ще не налаштували себе настільки, щоб можна було сортувати сміття, та і взагалі якось не скрізь вони стоять ці баки. Переважно біля будинків стоїть один там, чи два, наприклад, так, стандартних, звичайних баків. І добре, що вони є, я вам так скажу. Але, в принципі, те, що я помітив, особисто просто спостерігаючи, вони з'явилися вже давно, але багато людей просто викидають звичайні... Не сортують. Це ж не складно, і не треба вдома там сортувати, просто окремо винести цю пляшку. Просто пластик в окремий... Так. Але навіть цього не відбувається, так? І тут от знову ж питання, як це пропагандувати або доносити до людей ту саму цінність, що ти робиш, коли ти викидаєш просто одну пляшку, здавалось би, нічого такого особливого, так, одну пляшку на переробку. А насправді, якщо взяти в масштабі країни, в масштабі там населення всієї країни або всього світу, це просто колосальне зменшення навантаження на довколишнє середовище. І тут просто мислити трошки глобальніше. Якось так. Трошки інакше мислити. Мені дуже сподобався такий заклик, що жоден українець не викине папіру сміття. Це взагалі, це про нас. Мені він дуже подобається. Це насправді, якщо порівнювати там з іншими країнами, просто приїжджаєш там в іншу країну, бачиш, як там чисто. Тобто навіть там серветки не побачиш там на вулиці. А в Україні з цією складовою трошки складніше, насправді, з точки зору чистоти і так далі, але це знову ж якийсь рух вперед і рух з точки зору мишлення, зміни мишлення в голові, просто коли люди починають задумуватись вже над майбутнім, над завтра і над тим, що їх оточує. І це дуже круто, мені дуже подобається. Будемо так і намагатись діяти. Дякую, що прийшли сьогодні до нас, розповіли про вторинне виробництво, і не лише про це. Ми багато про що поговорили сьогодні, про екологічність, про наше мислення, яким воно повинно бути в майбутньому. Будемо намагатися так і діяти, трошки посортувати, трохи відкласти і розуміти, чим це може завершитися, так, і що ми дбаємо не лише про себе, про наших дітей також. Це так, не просто слова. Це так і є. Це так і є, це головне. І дякую вам за те, що ви піднімаєте цю тему і насправді доносите до людей, тому що важливо, мабуть, щоб люди просто чули спочатку, розуміли і дивились на приклад інших людей, як це робиться. А потім вже... буде вже так. Дія, буде справа, як то кажуть. Справа не за горами. Так. Дякую. Ну, а ми з вами зустрінемось вже за декілька хвилин, трохи далі.